Нові антиросійські санкції розглянуть у Сенаті США наступного тижня. Мова про документ під назвою «Закон про захист американської безпеки від агресії Москви». Сенатор Лінсі Грем назвав його пекельними санкціями. Мета законопроекту – покарати Росію за втручання в демократичні процеси в інших країнах, а також за дії в Україні та Сирії. Санкції будуть спрямовані на Держборг РФ, російські банки, компанії, що пов'язані з продажем зрідженого газу, та проти осіб, наближених до президента Росії.